Вітаю вас, Київ! Я щиро вам дякую за те, що ви сьогодні знов прийшли до мене в гості. Я дякую вам за те, що ви весь рік, кожен місяць, кожен тиждень, кожен день зі мною. Я дякую вам за те, що ви слідкуєте за всім, що я роблю. Дивитесь телебачення, слухаєте радіо, маєте, я впевнена, мій голос у себе вдома. Я дякую всім своїм прихильникам, які пишуть мені дуже теплі листи про кохання. А я, в свою чергу, дарую вам свій лист. Тія, ту, та! Звичайно, про любов від Ірини Білик. Тія, ту, та! Ей! Тія, ту, тія, ту.